друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Путіна залишилося 15 годин, аби виконати ультиматуми Байдена і Сі. Допустити китайських та американських спеціалістів до Запорізької атомної електростанції, розмінувати її та демілітаризувати. Ситуація загострюється, пише телеграм-канал кремлівський «Щур». В той же час, якщо окупанти не переведуть у стан холодного зупину, п'ятий енергоблок ЗАЕС може статися аварія та викид радіації, оскільки ворог ігнорує планове техобслуговування станції. Вітер понесе хмару в сторону Криму та Краснодару. В той же час джерела повідомляють про стовп білих іскор на станції. З кожною годиною ситуація все більше і більше ускладнюється. В той же час Енергоатом пояснює, що енергоблок номер 5 був введений в експлуатацію понад 34 роки тому. Для його підтримки обов'язково має проводитися своєчасне і якісне технічне обслуговування та ремонт обладнання, без яких їх експлуатація стає небезпечною. Енергоатом зазначає, що з початку повномасштабного вторгнення РФ енергоблок номер 5 на ЗАЕС працював на енергетичних рівнях потужності, а з вересня 2022 року окупанти підтримують його роботу в стані гарячої зупини. Ворог ігнорує вимоги до експлуатації енергоблоку, зокрема планові графіки техобслуговування різних рівнів. Також зазначається, що вичерпано термін експлуатації частини обладнання, яке підлягає негайній заміні, зокрема понад 1000 одиниць тепломеханічного обладнання та ще понад 100 електротехнічного. Комплекс цих порушень має серйозні наслідки і багато разів збільшує ризик відмови систем, які можуть призвести до аварійної ситуації. В такому разі радіаційного впливу можуть зазнати країни Європи, йдеться в застереженні. Зазначається, що Енергоатом неодноразово закликав перевести п'ятий енергоблок у стан холодного зупину. На минулому тижні відповідний лист було надіслано в МАГАТЕ, проте окупанти ігнорують цей заклик. Раніше, 6 липня, Енергоатом писав, що ворог збирається перевести енергоблок номер 4 на ЗАЕС у стан гарячого зупину, через що станції може не вистачити охолодження, що призведе до аварії. Компанія пояснювала, що така ситуація може виникнути через зневоднення Каховської ГЕС, оскільки наразі наявних ресурсів не вистачить для охолодження більшої кількості енергоблоків. При цьому загарбники свідомо не виконують рішення українського регулятора та не виводять енергоблок номер 5 у холодний зупин. Пізніше відповідне повідомлення було видалено. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!